Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 18 вересня 2024 року віце-президент США Камала Гаррі здійснила виступ на конференції з лідерства іспаномовної фракції Конгресу Сполучених Штатів Америки у Вашингтоні. Виступ був нетривалий, 20 хвилин, і ми коротко пройдемось по основним тезам, які висловила Гарріс до аудиторії, яка буде відігравати важливу роль для Гарріс під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Гарріс розпочала виступ з своєї мами, зазначивши, що її мати приїхала до Сполучених Штатів Америки, коли їй було 19 років. Гарріс була старшою дитиною в сім'ї, моя мати була дуже працьовитою людиною. Коли я навчалася в школі, я дізналася, що над моєю подругою знущається віче, і тоді я вирішила працювати в юридичній сфері. Будучи прокурором, я боролась за людей. Моя робота полягала в тому, щоб створити національний музей американських латиноамериканців. Зараз ми стикаємось з двома баченнями – майбутнім та минулим. Я вірю в майбутнє і також говорила про економіку можливостей, яка може допомогти латиноамериканцям. Нам потрібно знизити вартість медичних послуг. Люди з Латинської Америки мають на 70% більше шансів отримати діагноз цукрового діабету. Ми змогли обмежити вартість інсуліну на рівні $35 на місяць для людей похилого віку. Союзники Трампа в Конгресі хочуть покінчити з Medicare. Проєкт 2025 скоротить Medicare, хоча ми знову ж таки говоримо про те, що Трамп зазначає, що жодних скорочень в цій сфері не буде. Також Гаррі зазначила про підтримку податкової пільги на дітей. Ми повинні поставити середній клас на перше місце. Далі Гаррі зазначила, що Дональд Трамп обіцяє провести найбільшу депортацію в американській історії. Як це буде виглядати? Масові рейди та табори ув'язнених? Трамп хоче поставити під загрозу охорону здоров'я для понад 5 мільйонів латиноамериканців у Сполучених Штатах Америки. І, власне, далі вона згадала про концепцію плану від Трампа щодо закону про доступне медичне обслуговування. Це, власне, те, про що говорив Дональд Трамп під час дебатів з Камалою Гарріс, які відбувалися 10 вересня на ABC News. І далі Гаррі зазначила, що станом на сьогодні 40% латиноамериканців живуть в Штатах, де є заборона на аборти. Згадала про те, що Верховний суд скасував рішення Роу проти Вейда, і коли Конгрес ухвалить законопроект про відновлення Роу проти Вейда, то вона цей закон підпише. Ось такий короткий виступ був від Камали Гарріс. Тут вона фактично намагалась пов'язати всі ті тези, які вона говорила під час попередніх передвиборчих заходів, з проблемами, які є в латиноамериканців. І, як я сказав вище, це зрозуміло, враховуючи вибори, так, де ця група буде відігравати важливе значення для Камали Гарріс. Тобто вона робить, знову ж таки, велику ставку як на темношкірих виборців, так і на відповідну групу. Без значної підтримки від цих груп Камала Гарріс не зможе перемогти в Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!